Вітаю, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо знайомство з канвою. З вами Ірина Пахомова. І ми поговоримо про те, як можна створити певного персонажа в цій програмі. Якщо ми натиснемо пошук програм і прогорнемо сюди, то ось цей додаткова можливість, яку ми можемо використати на цій платформі для створення віртуального персонажа. Ну, наприклад, якщо створити в новому дизайні, нехай це буде Instagram-публікація, ось ми переходимо на таку сторінку і можемо обирати персонажа. Дівчинка, оберемо колір шкіри. Давайте подивимося на зачіску, яка нам підходить. І різні позиції для тіла. Також ми можемо змінювати емоції у нашого персонажа. І таким чином, в залежності від того, що ми, для чого ми створюємо нашого персонажа, ми можемо його зменшити, збільшити. Якщо це книга або, можливо, якісь дидактичні матеріали, окремі аркуші, де буде відбуватися історія, тому ми можемо змінювати фони. Для цього ми переходимо в елементи. Ми можемо написати мультфільм. І ось таке зображення. Розташуємо його на задньому плані. І ось ми бачимо, дівчинку ми можемо зменшити або надати іншого персонажа. І написати певний текст. Додати текст, даємо і змінюємо заголовок цієї сцени. Таким же чином можна додати сторінку і змінити або персонажа, або додати того ж самого персонажа. Можна його скопіювати, змінити фон. Так, натискаємо примітки і змінюємо матеріал.
масштаб. Можемо змінити фон. І змінюємо знову. І додаємо, наприклад, Анна. Ось такий ресурс, який може бути цікавим для створення історії, візуалізації або певних дидактичних картинок, які ілюструють сцени, і вже використати на уроках для того, щоб діти написали власні історії. Думаю, ця інформація була для вас корисною. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе. На все добре.